Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Мене звуть Надя, і сьогоднішнє відео я присвячую одній своїй підписниці. Мою підписницю звуть Христина. Вона звернулася до мене в інстаграмі з проханням розібрати один майстер-клас. Цей майстер-клас був куплений нею у нашої української майстрині з Одеси. Посилання на її сторіночку я лишу. Але моя підписниця зіткнулася з деякими труднощами. Після цього звернулася до майстрині, але вона вже не виходила на зв'язок, тому що на той момент почалась повномасштабна війна, коли Росія вторглась в Україну. І майстриня, скоріше за все, покинула територію України і виїхала в більш безпечну державу. Моя підписниця купила майстер-клас, дуже хотіла розібратись, в неї не вийшло, і тому я їй зараз буду допомагати в цьому розібратись. На жаль, я не продаю цей майстер-клас, бо це не моя робота, це робота автора Ірини Решетняк. Це та майстриня, яка придумала, зробила опис до цих тапочок. Так, ми будемо в'язати тапочки. І вона досі продає цей майстер-клас. Я, знову ж таки, залишу всі посилання під відео. Ви зможете ознайомитись. Якщо хочете, купуйте, будь ласка, підтримуйте наших українських майстринь. А моє відео можете подивитись як підказочку в тих складних моментах, які описані в текстовому вигляді, бо опис є текстовим. Лише присутні два моменти відео. Це набір петель, набір джуді і як в'язати в вкорочені ряди. Їх я також розбираю в цьому відео, отже, можете зручніше, можете купувати цей майстер-клас, приєднуватись до нас і в'язати разом зі мною. І так, в описі сказано, що сюди підходить пряжа 100 грамів 400 метрів. Тут є два типи пряжі, які рекомендує майстриня, але в мене цієї пряжі не було, я не збиралася її замовляти чисто для цих носочків, тому я взяла пряжу, яка, на мою думку, була підходящою і схожою. Це ось така пряжа Merino Gold, і метраж у неї 100 грамів 400 метрів. В описі сказано, що для цих тапочок потрібно брати спиці 2,75. Я одразу скажу, що я вирішила, то дуже завеликий діаметр, я взяла 2,5, отакі манюнькі спиці Knit Pro, 40 см. Я почала в'язати зразочок, звичайно ж, щоб перевірити, наскільки моя пряжа підходить. Виявилося, що не підходить. Я зменшила спиці, але все рівно тапочок вийшов завеликий. Отут мені, до речі, подобається, там, де пальчики, дуже просторо, дуже комфортно. А ось тут п'ятка вийшла дуже високою, дуже глибокою. І тому ось ця частина взагалі начебто мені як зайва. Отже, ну, не вгадала я з розміром, але не в цьому суть. Можливо, у вас буде реальна можливість купити ту пряжу, яку вказала майстриня, і в'язати тими спицями, от, хоча я в'язала меншими. І все у вас вийде. Але не в цьому суть, тому що зараз будемо розбирати найцікавіші моменти, як в'язати ці носочки. У кого є опис, той зрозуміє все, у кого нема, ну, можете подивитися, можете спробувати зрозуміти, що я намагаюсь пояснити. Отже, 2,5 спиці в нас, і ми починаємо з мисочка, набираємо методом чарівної петлі. В мене на каналі є відео, де набираю я методом джуді, це одне і теж. На жаль, це відео знято ще російською мовою, тому якщо хочете, можете подивитись, якщо ні, зараз буду показувати. До речі, в описі, який продає майстриня, є візуальні такі в картинках зображення, як набирати правильно цим методом. Отже, беремо дві спиці. Ось так робимо першу. Я прямо зараз дивлюсь і повторюю.
Отак от перекручуємо першу нашу петлю. Заводимо верхню ниточку і нижню. Давайте вирівнюємо верхню, нижню. Всього мені потрібно набрати 20 петель. Отак от. 3, 4, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. Так. Ось наш хвостик. Зараз він так от, бачите, я перекрутила його, щоб він не розпускався, і зажму пальчиком. Так, далі у нас написано, що є такий собі установочний ряд. Цей хвостик ми не чіпаємо, в'яжемо, звісно, що ж з тією ниточкою, що у нас іде до моточка. Тут сказано, що потрібно поставити маркер початку ряду, а насправді я не буду ставити, бо дуже багато всього буде, тому я зараз просто запам'ятаю, що тут у мене початок ряду, а ви будете дивитись відео, можете завжди перемотати і перевірити це. Отже, в мене тут от зажато пальчиком. Я перекрутила ниточку. Ось зараз. Раз. От бачите, в мене перекручена отак от ниточка. Ось вона. Ось так. Я отак от перевертаю, витягую нижню спицю, петлі підштовхую до кінця нашої спиці. Давайте поближче. Ось о наш кусочок ниточки, ось о наша ціла ниточка. І ми з вами, значить так, тут повинні поставити маркер. Не ставимо, пров'язуємо 10 петель лицевими. Так. Раз, петля підтягнули. Ось цей хвостик. Тут добренько треба підтримувати, підтягувати. Два, три, 10. Так, пров'язали лицевими. Тут сказано далі, що треба встановити другий маркер. Просто маркер один, він у нас буде називатись, але я його знову ж таки не встановлюю, бо дуже багато всього буде, не зможемо розібратись. Отак от я змінюю спиці, там, де ми в'язали, от підтягую, витягую цю другу спицю. І тепер в'яжемо 10 петель, які от добренько так теж підтягуємо і прив'язуємо лицевими за передню стінку ще 10 петель. Так, прив'язали. Все, тут підтягнули. От дивіться, як у нас зараз все це виглядає. Давайте підтягнемо і другу петлю. Тобто і другу спицю. Бачите, зачіпається трішки. Ми прив'язали установочний ряд. Це наш початок ряду. Можна поставити маркер. Далі я виймаю першу нижню спицю і в'яжемо так, як розказано в описі. Тут написано, в моєму випадку, 40-й розмір. З першого по п'ятий ряди, в кожному ряді я роблю прибавки по першому методу. Далі з сьомого і так далі в інших рядах буду робити прибавки іншим методом. Отже, зараз перший ряд і ми робимо прибавочку, так як написано в описі. Значить, перезняти маркер початку ряду, ось він. Далі в'яжемо
підтягуємо ниточку і в'яжемо дві лицеві. Раз, два. Далі робимо прибавку лицеву зліва. Ось друга наша петля. Ми йдемо на ряд нижче, витягуємо таку дужку і прив'язуємо з цієї дужки одну лицеву. Далі в'яжемо до останніх двох петель на цій спиці. Так, дов'язали. А тут у нас іде прибавка. Прибавка лицевої вправо. Ось ми беремо цю дужку, піднімаємо і прив'язуємо лицевою. Далі у нас дві лицеві. Ставимо тут маркер 1. Розвертаємось. Так, витягуємо нижню спицю, підтягуємо нашу ниточку. Читаємо далі, що написано. Дві лицеві. Далі. Дві лицеві. І прибавка вліво з лицьової. Ось наша друга лицьова. Спускаємось на ряд нижче. Ось за цю дужку зачіпаємось. І з неї прив'язуємо прибавочку. В'яжемо до останніх двох петель. Так, дов'язали. І тут робимо прибавку вправо. Ось наша передостання петля. Сюди ми вводимо спицю, піднімаємо за цю дужку і прив'язуємо лицевою. Далі дві лицеві. Це в нас був перший ряд. Таким чином ми прив'язуємо другий, третій, четвертий, п'ятий. Дивіться, ці ряди позначені певним кольором. Далі в сьомому ряді зустрічаємось. У мене тут змінюється тип прибавок. І зустрінемось і з вами розберемося, що там далі. Ось я прив'язала вже 5 прибавок. Зараз у мене всього 40 петель на спицях. По 20 на кожній. І зараз у мене на черзі 6-й ряд. Якщо не прописано, що в цьому ряді ми робимо прибавки, то ми просто його з вами прив'язуємо лицьовими. Не забуваємо підтягувати ниточку, щоб не було зайвих дірочок. І прив'язуємо його, цей ряд, лицьовими повністю. І в сьомому ряді в мене змінюються прибавки. Ми там будемо прибавляти іншим методом. Отак от прив'язую я шостий, перезнімаю маркер, підтягую спиці. Так, і прив'язуємо другу сторону теж лицьовими. Наступний ряд сьомий, і тут змінюється принцип, як ми робимо прибавки. Отже, це другий етап на сторінці 8. Тут ми, значить, перезнімаємо маркер початку ряду, прив'язуємо одну лицьову. Далі у нас ПЛП, це прибавка лицьової вправо. Значить, з наступної петлі роздивляємось, ось у нас наступна петля, оцю дужку беремо, піднімаємо її і прив'язуємо додаткову петлю. Це буде у нас петля вправо. Далі в'яжемо всі петлі лицьовими до останньої петлі перед другим маркером. Зараз зупинимось і там розберемося, як далі. Так, ось наша остання петля. Тут у нас повинен бути маркер, який я зараз загубила і поставлю на місце. І тут перед цією петлею ми додаємо петлю з лицьової вліво. Отже, ми ось тут беремо передостанню петлю, роздивляємось, опускаємось на ряд нижче. Ось за цю стіночку. І витягуємо, піднімаємо одну додаткову петлю. З цієї стіночки прив'язуємо. І останню петлю
тут лицьова. Далі маркер М1 іде. Міняємо спиці і тепер прив'язуємо другу половинку. Читаємо уважно, в принципі, повторюємо те, що було. Перезняти маркер 1 ми перезняли. Далі в нас одна лицьова. Так, ось наша. Одна лицьова. І робимо прибавку лицьову вправо. Наступна петля. Дивимось на наступну петлю. Ось дужка. І з неї прив'язуємо додаткову петлю вправо. Ось так. Далі в нас всі лицьові до останньої петлі в'яжемо. Так, дов'язуємо. Ось наша остання петля, що залишилась. І читаємо. Не доходя до однієї лицьової петлі, ми робимо ПЛЛ, прибавку лицьову вліво. Значить, остання прив'язана петля, опускаємось на ряд нижче, зачіпаємось ось за цю дужку і з неї піднімаємо додаткову петлю. Далі прив'язуємо останню лицьову петлю. Ось такий у нас другий етап по цьому принципу. В моєму випадку я в'яжу 7, 9, 11, 14, 17 і 21 ряди. Дов'яжу, ми з вами зустрічаємось і далі в'яжемо разом. Після того, як закінчите в'язати мисок, усі ряди прибавок, у вас буде ось такий вигляд збоку, мати мисочок. Всі наші прибавочки ось так виглядають зараз. А зараз, як і написано в описі, на спицях у мене 64 петлі, по 32 на кожній спиці. І далі у нас сказано, що ми продовжимо в'язати лицьовою гладдю круговими рядами на висоту, в моєму випадку, 22 ряди. І не знімаємо ось ці маркери, які зараз у мене. Оце в мене маркер початку ряду, я його тут закріпила, а оце в мене маркер 1. І я буду продовжувати в'язати по колу 22 ряди. Потім з вами зустрічаємось, хто скільки там в'яже, дивіться по опису. Отак виглядає зараз наш носочок. Це в нас початок ряду, початок кола. І зараз переходимо до наступного етапу. Значить, що написано в описі? Що після 22 рядів, які ми в'язали по кругу, ми з вами переходимо до формування вирізу для ніжки. І для цього у нас є два шляхи. Перший – це схема, а другий – це опис, що є текстовим описом. Я скажу вам, що я для наглядності кладу і схему перед собою, і опис. Отже, оце в нас початок ряду, перший ряд. Так, давайте зробимо, як там зручно буде. Мабуть, тут витягну. Ось так. Що написано в першому ряду? Ми перезнімаємо маркер. Він у нас вже перезнятий на праву спицю. Далі, по моєму розміру, ми в'яжемо 13 лицьових петель. 1, 2, 3, 13 петель. Далі, наступну петлю обмотати, значить, ниточка у нас за роботою, ми знімаємо за передню стіночку, ось так, цю петлю лицьову, обмотуємо ниточкою, петлю повертаємо і ниточку ось так переміщаємо. Ось ми обмотали
нашу петлю. Давайте ще раз. Ось по опису ми прив'язали 13 петель. Далі ниточка за роботою. Знімаю петлю. Ниточка перед роботою. Одягаю її знову ж таки на ліву спицю і ось так обмотую. Все. Розвертаємось. Ось у нас обмотана наша петля. Читаємо далі. Другий ряд, виворотний ряд. Виворотний ми в'яжемо до маркеру початку ряду. Отже, ось так в'яжемо виворотними. Тут нічого складного. Дов'язали до маркера. Маркер перезнімаємо. Так, і в'яжемо виворотними до маркеру 1, тобто до ось цього зеленого. Всі ось ці петлі прив'язуємо виворотними. Дійдемо до зеленого маркеру, з вами зупинимось. Будемо в'язати далі. Ось так, дов'язали до маркера номер 1. Далі, що нам кажуть? Перезняти маркер треба на праву спицю. І прив'язати, в моєму випадку, 13 петель виворотними. 1, 2, 3. 13 петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 13 петель. Далі. Наступну петлю обмотати і розвернути в'язанням. Зараз ми в'яжемо виворотний ряд, тож у нас робоча ниточка перед роботою. І з виворотньої сторони обматуємо петлю наступним чином. Ниточка перед роботою, переносимо на праву спицю з лівої одну петлю, ниточку заправляємо за роботу, ось так. Тепер петлю повертаємо і ось так обматуємо. Все, у нас вийшла обмотана петля. Ось так вона виглядає. Перевертаємо. Далі. Третій ряд. Лицевий ряд. В'яжемо лицевими петлями до маркеру 1. Ось наша обмотана петля, вона на правій спиці. Далі в'яжемо лицевими до зеленого маркеру. Так, прив'язали. Перезняти маркер 1. І в'яжемо лицевими петлями до маркера початку ряду, до ось цього рожевого маркера. Тобто усі ці петлі зараз прив'яжемо просто лицевими і зустрінемось уже біля маркеру початку ряду. Дов'язали до маркеру, перезнімаємо його і далі сказано 10 лицевих петель в'яжемо. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Наступну петлю обмотати і розгорнути в'язання. А ниточка за роботою, це лицевий ряд. Знімаємо з лівої спиці одну петлю. Ниточку переводимо наперед. Петлю цю вертаємо. Ось так. Обкручена петля. Далі. Розвертаємо в'язання, четвертий виворотний ряд. В'яжемо виворотними до рожевого маркеру початку ряду. Дов'язали. Маркер перезнімаємо. І тепер в'яжемо виворотними аж до ось цього нашого другого маркера. Так, дов'язали до другого маркера, тепер прив'язуємо 10 виворотних. 1, 2, 3, 9,
10. Далі треба обмотати одну петлю. Ниточка у нас зараз перед роботою. Знімаємо петлю з лівої спиці. Ниточку заводимо за роботу. Одягаємо петлю. І ниточку переводимо наперед. Ось так. Все. Оце ми обмотали петлю. Ниточка за роботою. І рухаємося в протилежному напрямку. Зараз у нас буде 5-й ряд. І, до речі, не знаю, чи є необхідність далі розказувати, але, ладно, добре, тут всього 13 рядів. Якщо набридло, якщо вже розібралось, то просто перемотаєте. Значить, 5-й ряд ми в'яжемо лицьовими до маркеру номер 1, тобто до нашого зеленого маркеру. Так, прив'язали. Далі перезнімаємо. І в'яжемо до наступного маркеру всі петлі лицьовими. Ось наш маркер початку ряду. Ми його перезнімаємо і читаємо, що тут написано. Потрібно прив'язати 8 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 8 петель. Далі треба огорнути одну петлю. Робоча ниточка за роботою. Знімаємо петлю. Ниточку переводимо наперед. Петлю повертаємо. І ниточку ось так заводимо за роботу. Можна зажати пальчиком. І перевертаємо. Все. Так, 6-й ряд. Виворотними в'яжемо до маркеру початку ряду. Дов'язали, перезняли маркер і в'яжемо до другого маркера виворотними. Перезнімаємо маркер. Так. І наступне у нас 8 виворотних петель. 1, 2, далі треба одну петлю огорнути, обкрутити ниточкою, як завжди. Все, розвертаємось. І в'яжемо 7-й лицьовий ряд. В'яжемо лицьовими до нашого першого маркера. Так. Маркер перезнімаємо. І тепер в'яжемо лицьовими до наступного маркера. Перезнімаємо, прив'язуємо останню петлю, перезнімаємо маркер. І тут ми в'яжемо 7 лицьових петель. 1, 2. Наступно ми обкручуємо. Ниточка перед роботою. Ниточка за роботою, ось так, і розвертаємось. Так, 8-й ряд, виворотними в'яжемо, підтягуємо ниточкою, яку обкручували, і в'яжемо виворотними до маркера. Прив'язали, так, маркер ми перезнімаємо, в'яжемо аж до наступного маркеру. Перезняли маркер, далі у нас 7 виворотних петель. Ниточка перед роботою, знімаємо одну петлю, обмотуємо ниточкою і розвертаємось. Далі 9-й лицьовий ряд. В'яжемо лицьовими до маркера. Маркер перезнімаємо і тепер в'яжемо лицьовими до наступного маркера. Дов'язуємо, перезнімаємо цей маркер і далі вказано, що потрібно прив'язати 6 лицьових. 1, 2, 6 петля. І обмотуємо нашу петлю. Перевертаємо. І зараз у нас 10-й ряд, всього 13 рядів. Отже, вже зовсім-зовсім скоро.
Десятий ряд в'яжемо до маркеру виворотними, маркер перезнімаємо і в'яжемо до наступного маркеру виворотними. Виворотна, перезнімаємо маркер і в десятому ряді в'яжемо 6 виворотних петель. 3, 4, 5, 6. Ось так. І далі потрібно обмотати петлю. Так. Розвертаємось. І наступний 11-й ряд пров'язуємо. Спочатку петлі до маркеру. Перезнімаємо маркер і тепер в'яжемо лицьовими до наступного маркеру. Перезнімаємо маркер і після маркеру нам необхідно прив'язати 5 лицьових. 1, 2, 3. Петельку обгортаємо ниточкою і переходимо на виворотний ряд. Це в нас 12-й ряд. В'яжемо виворотними до маркеру. Перезнімаємо його і тепер в'яжемо виворотними до наступного маркеру. Перезнімаємо маркер і після маркеру в'яжемо в цьому ряді 5 петель. 2, 3. Обкручуємо наступну петлю і розвертаємо в'язання. Останній 13-й ряд з скороченими рядами в'яжемо. Значить, в'яжемо лицьовими до першого маркеру. Далі перезнімаємо маркер і в'яжемо лицьовими до другого маркеру. Далі зустрічаємось. Так, і читаємо останній 13-й ряд. Лицьовими петлями ми прив'язали до першого маркеру, далі прив'язали до другого маркеру. Ось я прив'язую. Маркер перезнімаємо. І далі написано, що потрібно прив'язати, в моєму випадку, 5 лицьових петель. 2, 3, 4, 5. Все. Ось на цьому етапі ми з вами робимо зупинку. Зараз все розправимо, подивимось, як воно виглядає. Далі написано, що прив'язавши останній 13-й ряд, потрібно відрахувати на лівій спиці 22 петлі і перезняти їх на якусь там бросову нить. Ну, в мене це буде просто нитка контрастного кольору. Ось ми тут закінчили зам'язати. Я взяла ось таку голочку з контрастною яскравою ниточкою. І зараз з лівої спиці ми з вами відрахуємо 22 петлі, що вказано у нас в описі. Так. Причому 22 петлі на будь-який розмір тапочка. Отже, 1, 2, 3, 4. Так, можна тепер розподілити все і побачити, що ось ми з вами вив'язали за допомогою скорочених рядів ось такий отвір для ніжки. Так, це все зараз виглядає. Що ми робимо далі? На спицях, в моєму випадку, повинно зараз бути 42 петлі. Давайте перевіримо. Так, дійсно, 42 петлі, значить, все у нас правильно. Маркер. Тут написано, що кромочні включені в загальний рахунок петель і прив'язуються в кожному ряду по малюнку. В лицьових рядах лицьовими, в виворотних рядах виворотними. І далі написано, що маркер М1 можна видалити. Окей, ми його знімаємо. А маркер початку ряду необхідно поставити всередину стопи. 21 петля буде.
поставили маркер. Далі читаємо. Продовжуємо в'язати поворотними рядами в лицьових рядах лицьовими, а виворотних – виворотними, поки довжина по стопі не досягне, в моєму випадку, 18 сантиметрів. Далі зупиняємось, пров'язавши виворотний ряд. Тобто останній ряд у нас повинен бути виворотним. Останній ряд до наступного етапу. Так, дивіться, в мене зараз прив'язано 15 сантиметрів. Ось моє 15 сантиметрів тапочка. Всього сказано в описі, що мені на мій розмір потрібно 18 сантиметрів. Далі зустрічаємось і з вами розбираємось, що там далі. Отже, ми зараз переходимо на поворотне в'язання. Ці петлі, що у нас на ось цій яскравій ниточці, ми їх не чіпаємо зовсім. Ми прив'язуємо необхідну кількість сантиметрів довжину ось на оці петлі, що у нас залишились на спиці зараз. Отже, я дов'язала необхідну довжину. Ось так просто вирівнюю цей шматочок нашого тапочка. І міряю. Тут у мене 18 сантиметрів, так як і зазначено для мого розміру. Останній ряд у мене був виворотний, зараз я знаходжусь на початку лицьового ряду. Наступний етап у нас формування п'ятки. Я все ще в'яжу на тих самих спицях. Так, продовжимо. У нас, значить, маркер ось посередині. Ми його не знімаємо, в'яжемо поки що з ним. І так, в'яжемо лицьовими до цього маркеру. Пров'язали до центру, далі перезнімаємо наш маркер і в'яжемо 16 лицьових петель. 1, 2, 3, 16. 16 петель, перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16 петель. Далі у нас позначка PLL. Що це значить? Це значить прибавка лицьової петлі вліво із протяжки PLL. Лівою спицею підняти протяжку між петлями. Ось наша протяжка між петлями. Ось наша ліва спиця. І підняти протяжку по направленню спереду назад. І прив'язати її лицьовою за задню стінку. Спереду назад, ось так. Давайте ще раз, поближче. Лівою спицею, спереду назад. І прив'язуємо за задню стінку. Бачите, вона в нас буде перекручена, і це добре, бо в нас не повинно бути тут дірочки. Ось таким чином ми прив'язали, в нас вийшла перекручена петля. Так, прив'язала за задню стінку. Далі у нас наступну петлю обмотати і розвернути в'язання. Ниточка у нас за роботою. Знімаємо наступну петлю, ниточку переводимо наперед. І ось так от ниточку раз і обмотали. Все, розвертаємось. Другий ряд. Виворотний, в'яжемо виворотними до нашого маркеру. Дов'язали до маркеру, перезнімаємо маркер середини ряду, в'яжемо 16 виворотних петель. 1, 2, 3, 4. Так, перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16 петель. Далі. У нас тут позначка P і P, це значить прибавка ізнаночна, тобто виворотної петлі вправо із протяжки. Значить, як це зробити? Тут написано, що лівою спицею підняти протяжку між петлями рухом по направленню ззаду наперед, тобто ось наша ліва спиця. Ззаду наперед, ось так піднімаємо цю протяжку. І прив'язати її виворотню за передню стіночку. Переводимо ниточку наперед. Ось наша передня стіночка. Так, треба її спіймати.
Ось вона, ось так я її зачепила. І ми цю протяжечку прив'язуємо за передню стінку виворотньою. Раз, все, прив'язали. Далі, так, дивимось другий ряд. Наступну петлю обмотати. Ниточка у нас перед роботою, тому що це виворотний ряд. Ось так, заводимо її за петлю. Так. І розвертаємось. Обмотали ми ниточку. Розвернули в'язання. Третій ряд лицьовими в'яжемо до маркеру. Дов'язали до маркера лицьовими. Перезнімаємо маркер. Далі в нас 15 лицьових петель прив'язуємо. 1, 2, так, перевіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 15 петель. Третій ряд. Дивимось, так, значить, зробити, додати одну петлю з протяжки, як ми вже й робили з вами. Вводимо ліву спицю ось так від себе назад і прив'язуємо лицьовою за задню стіночку ось цю нашу протяжечку. Ось так, раз, все, відпустила. Цю петлю ми обмотуємо. Так. Сюди ниточку заправляємо. І далі в'яжемо четвертий виворотний ряд. В'яжемо виворотними до маркеру, як завжди. Перезнімаємо маркер. Читаємо. Далі у нас 15 виворотних петель прив'язуємо. 1, 2, 3. Так, перевіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 15 петель ми прив'язали. Читаємо далі. Зробити, значить, треба зараз з протяжки прив'язати нам, вив'язати одну виворотню петлю. Як ми і робили, значить, лівою спицею рухом по направлену ззаду наперед. Ось наша ліва спиця. Давайте поближче. Ось так заводимо її за ось цю протяжечку, ниточку перед роботою. І за ось цю передню стіночку я ось так от зроблю. Ось наша передня стіночка цієї протяжки. Ми прив'язуємо виворотньою. Все, наступну петлю потрібно обмотати. Отак. І розвертаємось. Далі в нас п'ятий і шостий ряди. Це такі собі головні ряди, бо далі ми їх будемо повторювати. Отже, давайте, п'ятий і шостий ряд. П'ятий ряд. Ми в'яжемо лицьовими до маркеру. Дов'язали до маркеру, перезнімаємо маркер. Так, не доходя однієї петлі до останньої прибавки. Так, значить, лицьовими в'яжемо, не дов'язуючи однієї петлі від останньої прибавки. Дивіться, остання прибавка у нас була ось тут, ми її бачимо, ось вона. Тобто ми одну петлю повинні не дов'язати до цієї прибавки, тобто прив'язуємо, зараз скажу, скільки в цьому ряді. Так, обережненько, дивіться, ось наша прибавочка, бачите, вона взялась не звідки, ми не бачимо, щоб вона була знизу, була присутня ця петля. Оця в нас залишається перед прибавочкою, як сказано, і тут я прив'язала, значить, раз, два, 3, 4, 5, 14 петель. Дивіться, що тут сказано. Не доходя однієї петлі до останньої прибавки, додати одну петлю з протяжки. Це у нас лицьова сторона. Занурюємо нашу ліву спицю. Ось так. І за задню стіночку прив'язуємо лицьовою. Наступну петлю обмотуємо.
Ось так я обмотую. І шостий виворотний ряд зараз прив'яжемо. Так. Шостий ряд в'яжемо виворотними до маркеру. Так, маркер перезнімаємо. Читаємо, що тут написано в шостому ряді. Ми повинні, знову ж таки, не дов'язуючи однієї петлі до останньої прибавки, в'яжемо виворотними і не дов'язуємо одну петлю до прибавки. Тобто, це знову ж таки приблизно 14 петель у мене повинно бути. 5, 6, 7, 8, 14. Дивіться, тут краще буде видно з лицевої сторони. Так, дійсно, у мене ось ця петля, я її не дов'язала, а наступна в мене була прибавка в тому ряді попередньому. Так, тепер це ми зробили. Далі ми робимо прибавку, заводимо ліву спицю ззаду наперед, ось так, ось наша остання петля, протяжка ззаду наперед. І за ось цю дужку передню ми прив'язуємо виворотню петлю. Наступну петлю ми обкручуємо ниточкою. Все, обкрутили. Далі сказано, що ці п'ятий і шостий ряд ми будемо повторювати, поки в моєму випадку, поки не прибавиться 15 петель з кожної сторони від нашого центрального маркера. І тоді на спицях в мене повинно бути 72 петлі. Зараз в мене 48 петель, а повинно бути 72 петлі. От, значить, ми зараз будемо повторювати 5-6 ряди. В принципі, я дуже доступно, мені здається, пояснила, як робити ці прибавочки. Тому зустрінемось з вами, коли вже на спицях у вас буде необхідна кількість петель. Отже, після всіх прибавок у нас зараз ось такий вигляд має носочок, це такий трикутничок на п'яточці. І в мене всього 72 петлі, тобто по 36 на кожній спиці. Ось наш центральний маркер. Далі наступний етап – це стінки п'ятки. І перший ряд у нас лицьовий ряд. Він починається прямо зараз. Перше, що тут написано – перезняти маркер і в'язати лицьовими до кінця ряду, а поворотні петлі прив'язувати, як вказано в розділі техніки. Давайте дійдемо, прив'яжемо зараз лицьовими, і ось ми дійшли до нашої петлі обкрученої. Отже, вводимо ось так за оцю обмотану нашу петлю, повертаємо її на ліву спицю і ось так, захватуючи дві дужки, прив'язуємо лицьовою. Ось такий вигляд буде мати. Давайте далі. Одна лицьова, знову ж таки, за передню дужку повертаємо на спицю і дві петлі прив'язуємо разом. Ось так буду робити до кінця нашого ряду. І дов'язуємо ряд до кінця. Так, далі. Наступний другий ряд – це виворотній ряд. Тут вже стає трішки ще цікавіше. Ми, значить, прив'язуємо з вами 17 виворотних петель. Давайте прив'яжемо їх. 1, 2, 3, 17 петель прив'язали. Далі сказано, що треба прив'язати 3 разом виворотної. Так, де наш
Другий маркер, ось він буде. Ще будуть два додаткові маркери. Отже, нам треба подивитися, як в'язати три разом петлі виворотню. Значить так, на сторінці 7 це написано. Ми з вами прив'язали 17 петель. Далі написано, що в'яжемо три разом виворотною. Після цього встановлюємо маркер. Як в'язати? Так. Зняти по черзі, як лицеві, знімаємо по черзі дві петлі за передню дужку. Ми тим самим змінили орієнтацію петлі. Після цього лівою спицею рухом справа наліво, ось так, ми одягаємо петлі на ліву спицю, знімаємо праву, і ми їх поміняли місцями. Ось так. І далі всі три петлі в'яжемо виворотною. Ось наші три петлі, в'яжемо їх виворотною. Ось, бачите, у нас тут посередині получилась одна петля. Значить, зробили все правильно. Зараз розберемося далі. Далі в другому ряді сказано, ставимо маркер, так, і в'яжемо виворотними до наступного нашого центрального маркера. Так, перезнімаємо, і тепер в'яжемо до кінця виворотними, і нам потрібно буде ще тут прив'язати наші ці петлі, які були огорнуті, обкручені у нас. Давайте зараз почнемо в'язати виворотними, дійдемо до обкрученої петлі. Ось ще одну. І ось це в нас уже обкручена петля. Ось вона, бачите, яка. Щоб прив'язати обмотану петлю в виворотному ряді, правою спицею рухом знизу вверх підняти на ліву спицю задню нитку обмотки. Знизу вверх, ось так. Дивіться, знизу вверх піднімаємо. І прив'язати водночас її і наступну петлю. Ось так. Все, получилось. Ось вона. Давайте ще раз. Виворотня одна, далі у нас обкручена петля, ось цю задню стіночку піднімаємо, розміщаємо її на спицю, і тепер дві оці дужки прив'язуємо виворотнею. Цей етап ми теж з вами зробили вже. Отже, дов'язуємо таким чином другий виворотній ряд. Так, дов'язали другий ряд. Тепер розвертаємось. У нас третій ряд. Так, 17 лицевих петель. І далі прив'язуємо 3 петлі разом. Так, як ми їх в'яжемо, це вже лицевий ряд. Так, дивимось на сторіночці 7. Праву спицю одним рухом зліва направо ми вводимо в ось ці дві петлі. Ось так, зліва направо, знімаємо їх і переміщуємо знову на нашу ліву спицю. Таким чином у нас друга петля стала першою, і тепер ми прив'язуємо 3 петлі разом лицевою. Ось так, раз, і ось така краса в нас вийшла. Після прив'язаних 3 петель разом ми ставимо маркер і дивимося далі, що у нас в'яжемо лицевими до центрального маркера. Дов'язала до центрального маркера, перезнімаємо його. І лицевими в'яжемо до нашого другого маркера. Ось наш другий маркер, перезнімаємо його, і тут написано, що оцю лицьову ми з вами перезнімаємо,
не прив'язуючи, і в'яжемо до кінця ряду лицеві петлі. Тобто ми з вами не прив'язали ту петлю, яку нещодавно прив'язували три разом. От. Тепер розвертаємось. Це в нас виворотній ряд, це четвертий ряд. Далі, четвертий, п'ятий ряди ми будемо повторювати. Отже, четвертий, п'ятий ряд, ну, це такі відносно головні ряди, які треба запам'ятати. І ми будемо їх повторювати до певного періоду. Отже, четвертий виворотний ряд. В'яжемо виворотними, не дов'язуючи двох петель до маркеру ось цього. Так, дивіться, ось наш маркер. І ось ми не дов'язали дві петлі. Далі читаємо, що нам тут потрібно зробити. Знімаємо за передню стіночку першу петлю і другу петлю. Одночасно давайте приберемо цей маркер. А далі нам потрібно лівою спицею справа наліво зняти ось так дві петлі одночасно. Так? І прив'язуємо все це разом виворотньою. Одразу ставимо маркер, не забуваємо. Можемо подивитися, що у нас вийшло. Так, ми дійсно потрапили так, як потрібно. Ось наша центральна петелька вимальовується. І в нас буде йти така собі косичка. Ой, що сказано далі в описі? Ми повернули маркер на місто. І в'яжемо виворотними до наступного маркеру. Так, прив'язали до наступного маркеру. Перезнімаємо цей маркер. І в'яжемо виворотними до наступного маркеру. Дійшли до наступного маркеру. Перезнімаємо. Перезнімаємо одну виворотну з лівої спиці направо, не прив'язуючи. Ось так я її перезнімаю, як вона є. І далі в'яжемо виворотними до кінця ряду. Так, прив'язали. І в нас п'ятий ряд наступний. Лицевими петлями в'яжемо, не дов'язуючи двох петель, до ось цього зеленого маркеру. Так, зупиняємось тут. Ось наші дві петлі, що ми не дов'язали. І ми повинні зробити убавку. Так, ми дійшли до двох петель перед маркером. Заводимо праву спицю зліва направо, ось так. Змінюємо орієнтацію петель. Далі знімаємо маркер. Знімаємо ось цю петлю. Тут ця петля третя теж міняє свою орієнтацію. Переміщуємо ці три петлі на ліву спицю і прив'язуємо три разом. Оце так ми вив'язуємо три петлі разом. Не забуваємо, ставимо маркер, це вказано в описі після того, як скоротили. І в'яжемо лицевими до центрального маркера. Центральний маркер перезнімаємо. Що тут у нас написано? І тут камера в мене виключилась. Отже, ми з вами дов'язали до центрального маркера, далі лицьовими дов'язали до другого маркера. І наступний крок, що описаний у п'ятому ряді, ми ось цю петлю просто знімаємо, не прив'язуючи. Це перша петля після останнього маркера. І далі до кінця в'яжемо все лицьовими. От ми з вами прив'язали четвертий, п'ятий ряди. Далі сказано, що їх потрібно повторювати, але я вважаю, що як прив'язувати три разом лицьовою ми з вами достатньо добре розібрали, а от як прив'язувати три разом виворотньою, я вважаю, що треба ще закріпити. Отже, зараз прив'яжемо з вами оцей виворотний ряд. Це повторення четвертого ряду. І прив'яжемо ще раз три петлі
виворотними. Отже, четвертий ряд, повторюємо. Так, давайте далі прочитаємо. Повторити четвертий і п'ятий ряди, поки не будуть убавлені всі петлі між маркерами М1 і М2. Ось оці маркери. Ми з вами зупиняємось в центрі потім. І в нас на спицях повинно залишитись 4 петлі. Ну, це буде трішки згодом. Зараз повторюємо четвертий ряд. Значить, в'яжемо виворотними, не доходячи 2 петель перед маркером. Ось ми з вами дійшли до 2 непров'язаних петель перед маркером. Що в нас сказано? Зняти по черзі, як лицеві петлі, ось так, за передню стіночку, наче я буду прив'язувати їх, але не прив'язую. Знімаю на праву свою спицю, далі другу петлю зняли ми теж, далі лівою спицею, рухом справа наліво, ось отак от справа наліво, вводимо в ці 2 петлі і знімаємо з нашої правої спиці. Ось так. Тут ми прибираємо маркер наш, бо не прибрали його вчасно, і прив'язуємо 3 петлі. Ось ці 2, з якими тільки що була маніпуляція, і 3 петлю разом. 3 петлі разом. Ось так у нас виглядає наша лицева сторона. Ну і далі вказано, що нам необхідно прив'язати, значить, далі все по опису. Ми з вами прив'язали оці 3 петлі разом. Сподіваюсь, що все це було зрозуміло. Далі повторюємо 4-5 ряди. І поки у нас не залишиться 4 петлі на спицях. Ось ми з вами дов'язали до 4 петель. Все я зараз перемістила на одну спицю. Насправді у вас буде ось така картинка. 2 петлі на правій спиці, ось ниточка посередині. Далі маркер і 2 петлі на лівій спиці. Далі читаємо, що я читаю з 12-ї сторінки. Далі необхідно зробити по ще одному скороченню з обох сторін від центрального маркеру. Для цього в'яжемо ще 3 ряди. Перший ряд перезняти. От бачите, у нас починається опис того, що от ми зараз в цьому місці. І перший ряд написано, щоб перезняти маркер. Далі. Одна лицева петля. Перезняти одну ось цю лицеву петлю, не прив'язуючи. І ось цю прив'язати лицевою. Так, прив'язали. Розвертаємось. Другий ряд. 2 петлі разом виворотною нам потрібно прив'язати. Як їх прив'язувати? Дивимось на сторінці 7. Читаємо. Зняти як лицеві 2 ці петлі. Одну і другу по черзі. Так, підтягуємо. Далі. Лівою спицею рухом справа наліво. Рухом справа наліво. Ось так. Ми перезнімаємо на оцю нашу спицю ліву. Разом 2 прив'язуємо виворотньою. Перезняти маркер, перекинути наступну петлю, не прив'язуючи, і останню прив'язати виворотньою. І третій ряд лицьовий. В'яжемо наступним чином. У нас 2 разом лицьовою. І дивимось на сторінці 7, як ми це робимо з наклоном вліво.
написано, що нам потрібно першу зняти, другу пров'язати лицевою, ось так, і зробити протяжку. Хоча насправді це, ну, окей. Ось так. Зробили. І далі прибираємо маркер. І ось цю ми петлю знімаємо, не пров'язуючи. Ось така в нас ситуація виходить. Ну, в мене ось так вийшло. Далі. Обв'язка полим шнуром в нас написано. Ниточку ми не відрізаємо. І зараз будемо вводити в роботу спиці, що на 0,25 менші, ніж оці наші робочі. В мене ці були 2,5, тож я наступні візьму 2,25 у мене будуть. Я перекину ось ці петлі сюди. І далі, перший пунктик читаємо. Підняти петлі із-під кромочних в співвідношенні 3 петлі на 4 ряди до заглиблення вирізу. Тобто ось до цього моменту, де в нас тут починаються ось ці наші відкриті петлі, що розміщені на ниточці. І тут потрібно рахувати 3 петлі на 4 ряди. Давайте дивитись. Ось це в нас. Давайте рахувати. Я буду рахувати так. Ось бачите, оце перша наша кромочна, дві дужки. Я витягую першу петлю, наступну, другу і третю. Сказано 3 петлі на 4 ряди. Значить, наступну кромочну пропускаю ось цю, і ось тут роблю, з цієї витягую наступну петлю. Раз, два, три. Пропускаю наступну кромочну і знову витягую петлю. Один і ще дві. Дві, три. Витягли. Пропускаємо наступну і так далі до заглиблення в'яжемо. Так. Три. Так, ми підняли всі необхідні, всі петлі з кромочних. Далі другий пункт, що мені не дуже, чесно кажучи, зрозуміли. Підняти одну петлю із лицевої петлі, до якої тягнеться обмотка першої поворотної петлі углубління виріза. Є картинка. І, коротше, я зрозуміла, що начебто потрібно підняти ось цю дужку. І у нас буде ще одна петля. Ми беремо ось цю спицю і зараз будемо переносити всі петлі, які в нас тут є, на нашу ліву спицю. Я поступово ось так переносити, потім вже витягну ниточку. Так, перенесла. Тепер витягуємо ниточку. І в нас наші петлі вирізу всі знаходяться ось на лівій спиці. Ниточка у нас ось тут. І наступне, що ми з вами робимо, це прив'язуємо лицевими всі ці петлі. А наші поворотні петлі прив'язуємо так, як вказано в розділі техніка. Отже, як це ми робимо? Так, я стикнулася з проблемкою. Якщо прив'язувати так, як вказано в описі, в моєму випадку це не є правильним, тому що перезнімала я петлі, мабуть, і перекрутила їх. Ця петля повинна мати ось таку орієнтацію. Тоді все виходить. Ми зачіпаємо дужку, ось цю обмотки, вводимо ось так в нашу петлю. Ось що ми маємо. Зачіпаємо ниточку і прив'язуємо лицевою. Раз, і тоді в нас все правильно виходить. Тут я вже перев'язала. Техніка, правда, все вірно написано, але в моєму випадку потрібно перекручувати ось цю петлю.
Отже, ще раз, ось у нас петля з обмоткою. Вводжу сюди спицю в обмотку за передню дужку, далі за задню дужку, отак от всередину петлі вводжу праву спицю, захоплюю ниточку і прив'язую все це лицьовою. Поправляємо, ось все, петля стала на місце. Уже останні петельки прив'язую. Ось таким чином, і ось тут теж дивимось, так перекручено. Так. І ось так. Все, остання петля прив'язана, всі прив'язали лицьовими. Що далі в нас? Далі четвертий пункт. Треба підняти одну петлю із лицьової петлі, до якої тягнеться обмотка останньої поворотної петлі углубління. Не знаю. Остання петля. Ну, я по логіці, як я робила з тієї сторони, підніму ось цю, ось. Ось цю петлю, ось, наступну підніму. І далі в нас по дві такі кромочні. І ми знову ж таки, дивіться, п'ятий пункт, підняти петлі із-під кромочних за дві стінки, в співвідношенні, тому самому три петлі на чотири ряди. І ми повинні набрати петлі і не дійти до однієї петлі центрального маркера, який ми, до речі, з вами вже зняли. Ну, нічого. Отже, набираємо петлі з іншої сторони по тому самому принципу. Два, три. Одну пропускаємо, знову набираємо три петлі. Піднімаємо з-під кромочних за дві стіночки. Так, уже майже в кінці ряду ми. Одну пропускаємо, набираємо один, два. Ну, тут уже ніде набирати третю. Зараз поправлю. От, набрали, скільки помістилось у нас. Не принципово, до речі, скільки ви наберете. І далі призняти одну лицьову з лівої спиці на праву, не прив'язуючи. І ми отут з вами повинні видалити наш центральний маркер, який ми вже і так видалили. Перезнімаємо. Отже, все, у нас половинка тут. Ми зараз по центру знаходимось. І далі ми ось так поки що все згрібаємо. Ось що ми маємо. Ось така. Такий у нас отвір, ось такий у нас тапочок. Зараз будемо обв'язувати все це ось таким шнурочком. Отже, наступне, що ми робимо, ми беремо ниточку контрастного кольору, я знайшла ось таку. Я беру крючочок і прив'язуємо 10 петель. Одна, дві, три. Обрізаю ниточку і витягую цю ниточку ось таким чином. Все, у нас є ось така цепочка. Далі ми з вами беремо ті попередні спиці, якими я в'язала. І тут написано, що підняти спицею по центру цепочки задні дужки 3 петлі потрібно підняти. Ось наші дужки. Ось одна петля. Друга. І третя петля. Ось такі в нас петлі. Отже, ось так розміщуємо наші основні спиці.
І ось сюди підставляємо третю спицю з додатково набраними петлями кольоровими. Ось тут у нас посередині між двома робочими спицями є наша ниточка. І перше, що ми робимо, ми прив'язуємо три петлі, які набрали ми на додаткову спицю, робочою ниточкою прив'язуємо. Ось ті, що на червоній спиці, прив'язуємо один, все рівно за яку там дужку, два і три. Прив'язали. Все. Тепер переміщуємо ці петлі на ліву спицю. Додаткову петлю прибираємо, вона не потрібна. Тут зроблю для зручності ось таку штуку. І далі ми з вами, ниточка у нас ось тут знаходиться, не на початку ряду, все вірно, ось так вона в нас знаходиться. І ми прив'язуємо тепер першу петлю, другу петлю, третю знімаємо, прив'язуємо нашу петлю з основного, з тапочка і робимо протяжку. Повертаємо знову всі петлі на ліву спицю. Прив'язуємо першу петлю, другу, третю знімаємо, прив'язуємо з тапочка спицю, ой, петлю і робимо протяжку. Повертаємо всі наші петлі, прив'язуємо першу, другу, третю знімаємо, прив'язуємо одну з відкритих петель тапочка і робимо протяжку. Знов повертаємо всі петлі, підтягуємо, якщо необхідно, і прив'язуємо, ну, так. Ось так, одна, дві, цю знімаємо, і ось так поступово ми з вами прив'язуємо, закриваючи, одночасно ми прив'язуємо і шнур, і закриваємо по одній петлі з тапочка. Отже, ми поступово закриваємо петлі тапочка, прив'язуємо одночасно цей полий шнур. Ось так він буде виглядати. Ми отак по колу з вами його в'яжемо і зустрінемось ось тут. У нас будуть відкриті петлі з однієї сторони. Ті петлі, з яких ми починали в'язати, і ми повинні будемо їх поєднати. Скажу я вам, що це ще той квест. Будемо розбиратись. На такому маленькому виробу дуже складно показувати, тому одразу вам пропоную подивитись відео, окреме відео, де буде показано, як зшивати петля в петлю. Зараз розпущу ось цю цепочку. Я дістану три петлі, бо інакше мені незручно взагалі. Мабуть, якось ось так. Все. Ось мої три петлі. Ось такі вони в мене. Оцю, мабуть, треба перекрутити. Все. Так, і давайте їх ось так одягну, щоб усі вони дивились в одну сторону. І так, починаємо зшивати. Вводимо в першу петлю на тій спиці, яка ближче до нас. Вправо вводимо нашу ниточку, протягуємо її і знімаємо ось цю петлю.
В наступну петлю ми вводимо, так, вона в нас перекручена, ми вводимо вліво, ось так. Тепер ми працюємо з другою спицею, спочатку вліво і знімаємо цю петлю, протягуємо, а потім вправо, ось через другу. Далі. Вправо. І вліво. Тут вліво знімаємо. Вправо. Окей. Чесно, не знаю, чи зрозуміло вам, щось в мене тут вийшло. Будь ласка, подивіться, щось більш краще, ніж ось це. Можливо, спробуйте зшити своїм методом, я не знаю. В мене тут не виходить. Ось те, що в мене вийшло. Ось так я закріпляю ниточку. І, чесно кажучи, в мене вже немає тут сил щось вигадувати. Буде в мене вже як буде. Я сюди заховаю десь ниточку, закріплю її. Ось так. І все, мене все влаштовує. Далі її прожену. Ось так. І закріплю, сховаю, і все. На цьому тапочок закінчений. Оцю ниточку теж ми повинні зафіксувати. Насправді, я, чесно кажучи, дуже виснажена. Тапочки гарні, але дуже, як на мене, складні. Просто в'яжеш і неможливо розслабитись ні на секундочку. Потрібно постійно рахувати, постійно бути дуже уважним. Я часто губилась в якихось моментах і губила петлі, і перев'язувала. Тому нехай щастить, будьте уважні. Я сподіваюся, що я зрозуміло пояснила всі ці моменти. Носіть на здоров'я та купуйте опис у майстрині, яка придумала цей майстер-клас. Ох, ми з вами дов'язали ці складніші тапочки. Дуже багато моментів, які потрібно уважно-уважно прив'язувати. Я сподіваюся, що у вас теж вийшли вони і все правильно ви зв'язали. Ніде нічого не пропустили, адже... Ну, насправді, давайте зізнаємося, будемо чесними. Ці тапочки потребують дуже багато уваги. Їх не зв'яжеш просто так, дивлячись якийсь там серіал. Ні, потрібно сидіти і рахувати. Можливо, є там один-два моменти, які вив'язуються там просто лицьова гладь, то да, там можна відпочити. А от далі потрібно уважненько все прораховувати. Сподіваюсь, що вам сподобалось, що у вас... Більше немає запитань, і ви зможете тепер самостійно в'язати ось такі тапочки. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, па-па!